Підготовка до відзначення 22-ї річниці незалежності стала і приводом для серйозних роздумів. А чи все зроблено для того, аби українці почувалися громадянами не лише де-юре, але й де-факто незалежної держави? І що загалом думають наші краяни про головне свято держави? Думки прикарпатців збирала Ольга Гриців. Майже 70% респондентів, опитаних соціологічною групою «Рейтинг», вважають, що державна політика України формується неправильно. Мешканці Івано-Франківська тієї ж думки. Ну, я вважаю, що Україна зараз на даний момент не є незалежною країною, оскільки вона залежить як енергетично, так і в фінансовому плані від інших держав. Тому незалежність, на мою думку, тільки на папері, можливо, в серцях людей. На мою думку, Україна є незалежною, тому що, ну, хоча наша влада, ну, не скажеш по нашій владі, що ми є незалежна країна. Наполовину незалежна від Росії, залежна від Європи, сама від себе залежна. Блогер Руслан Коцеба вважає, що незалежність держави починається з відчуття незалежності кожного її громадянина. Держава повноцінно незалежна. Може стати тільки тоді, коли ми, ти, я, він, відчуємо себе незалежними зсередини. Науковець Петро Жук переконаний, що ситуація в державі залежить від активності громадян. Кожна держава така, якою населення її зробило. Населення. Я кажу, не кажу просто народ, все-таки більше населення, бо народ – це щось структуроване. От. І наскільки люди активні, від того залежить і революції, і застої. З другого боку, навпаки, є зворотній зв'язок. Тому саме це я зараз хочу проаналізувати. Чи відбулась Україна сьогодні – питання риторичне, адже за 22 роки було багато перемог і поразок. Проте найскладніше ще попереду. Ольга Гриців, Любомир Борута, новини телеканал «Раї».